Я вас вітаю, шановні українці. Слава Україні! Настав час вирішити питання з водійським посвідченням. Ну, а трохи пізніше, більш детальніше. Ще раз вам вітання. Ну що, я нарешті вирішив змінити водійське посвідчення в Японії. І хочу вам повідомити, довести, як взагалі українцю, який потрапив в Японію, змінити своє водійське посвідчення на японське. Ну і взагалі, які складнощі можуть виникнути. Ну, по-перше, вам потрібно, ну, звісно, саме водійське посвідчення. Потім вам потрібна довідка з міста, де ви саме мешкаєте. Потім вам потрібно з посольства довідку, яке доводить, що ваше водійське посвідчення воно справжнє. Там робиться запит. Ось. І що саме цікаве, так само потрібна буде довідка з міста роботи. Не в Японії, з України. Зараз поясню. Тому що, наприклад, коли ви отримали ваше водійське посвідчення, японці хочуть переконатися, що після того, як ви отримали, ви ще знаходилися в Україні і мали отримати досвід керування автівкою. То, звісно, вони намагаються дізнатися, що це було так, і з цього приводу вони просять вас надати довідку з місця роботи, що, яка доводить, що ви як отримали, ще знаходились в Україні і мали час керувати автівкою. Ну, а тепер велике але. Зараз в Японії 7 ранку. Я мусив був сьогодні прокинутися о 6. Я вже так багато-багато часу тому назад, коли ще прокидався о 6. Дуже незручно. Ну, а тепер стосовно але. А в мене їх аж 2. Ну, по-перше, у мене водійське посвідчення ще старого зразка. Тобто, це не така, не пластикова картка, а такий папірець ламінований. І тому що я приїхав в Японію вже 11 років по тому, і, звісно, я не планував змінювати на той час. І, ну, мав рацію, тому що, наприклад, оцей папірець ламінований, він має більш довгий термін використання, майже 30 років. Як коли пластикова, менше там, на 10 або на 5, я вже не пам'ятаю. Але немає різниці. То яка проблема? Ну, звісно, ви повинні зробити ще переклад вашого водійського посвідчення на японську мову. Не потрібно нотаріус, просто переклад. І повинен переклад зробити компанія, яка займається водійськими посвідченнями. Тобто вони зроблять переклад, там така буде печатка. Ось.
і все до нічого. Але я планував десь ще у січні це зробити. І на початку лютому я пішов до посольства, подав запит стосовно отримання довідки про, ну, про дійсність мого посвідчення. Я подав, але ж тут почалась війна. І ось тепер цікаве саме, да, от як українцю отримати водійське посвідчення, тому що я, по-перше, я не можу довести справжність цього документу, правильно? Перше. По-друге, я не можу надати довідку з місця роботи, ну, щоб довести, що я так, я працював там, як от довести. З цього приводу я зателефонував до посольства, і мені там повідомили, що на кшталі війни Україна не може надати ніяких довідок. І між Україною і Японією з'явилася домовленість стосовно отримання українцями японського посвідчення. Тобто без яких там всяких обмежень. І це так або ні. От зараз я йду до центру моєї префектури водійських, там Канагава Drive License Center. Ось, і от я зараз хочу сам переконатися, так чи ні. Заздалегідь я зателефонував туди, мені там поставили термін. І сьогодні 8 ранку я мушу там з'явитися. Мені надали номер. За цим номером мене будуть викликати. І я там буду вже розмовляти з інспектором. Стосовно, я просто тут трохи вгору йду. Стосовно мого водійського посвідчення і, ну, взагалі, от у мене таке становище. Ось, тобто, що я зараз маю? Просто переклад. Просто от хочу вам пояснити, які документи. Тобто, коли я телефонував, ще так, вони попросили мене взяти з собою паспорт закордонний. А в мене їх два, тому що я другий вже отримав в Японії, в посольстві України, а перший ще старий. От вони попросили його взяти, тому що він і буде як довідка стосовно того, що після отримання водійського посвідчення я знаходився в Україні і мав час, та, отримати якийсь досвід керування. Це дуже цікаво. Тобто я взяв два паспорта, водійське посвідчення, довідку з де саме я мешкаю, да, це я брав у мерії переклад водійського посвідчення японською мовою. Там ще було цікаво, там олівець, там ручка, в общем, ось таке, ну, ось всі документи, що я зараз взяв, а ще фотокартка, так, фотокартка 3 на 2, по-моєму, така маленька, 3 на 2. Зробив її в автоматі, тут дуже швидко, ніяких проблем. Ось, ну от зараз я вирішу туди і десь за 5 хвилин я вже буду на місці. Так, ну майже вже на місці. Ось це будинок і є центр видання водійського посвідчення, то як і поліцейський відділок. А ось там от майданчик, де складають іспит стосовно керування. Ну що, зсередини я не можу знімати, тому вже повідомлю пізніше, як пройшла розмова і який результат. Перший етап пройшов. Зараз от мушу сплатити таке мито. І наступний крок. Ну що, мене можна привітати, здав тест перший, наступний тест – це вже з керування автівкою. Ну що, не потрібно ніяких довідок, справді, для українців стосовно ваших водійських посвідчень, взагалі ніяких. Потрібно тільки довідку, де саме ви мешкаєте, і все, переклад і паспорт. Ну, я додав паспорт, що ще старий мій паспорт був закордонний. Вони подивилися, де я там мандрував, що справді на той час повертався до України. То все добре. Тест. Тепер саме цікаве. Ні, взагалі не складний тест. 10 питань.
дуже-дуже прості питання, навпаки, чи потрібно, коли сідаєте в автівку, там письмо безпеки пристьобувати чи ні, чи мусить дитина, чи пасажири, ну такі дуже легкі питання. Ніяких складних там каверзних питань ні, взагалі не було. Там, чи якщо знак показує, що тільки прямо, чи можете ви повернути, ну, повернути там ліворуч або праворуч, ну, звісно, ні. Ну, отакі от питання. Тобто все легко. Ось, тепер наступний тест з керування. От там буде більш складніше, тому що ось там, там японці чіпляються. Це маленьких-маленьких помилок і, ну, багато я чув, хто з першого разу майже ніхто не здавав. Ну, побачимо. На все добре, на цьому закінчую. З вами був пан Гаджін. Дякую, слава Україні і слава нації. Та пиздить російській федерації. На все добре.